Сьогодні в програмі: як алкогольні напої впливають на формування малюка, чому бажано з раннього віку знайомити дитину зі світом музики і танців, як допомогти дитині не боятися, поради спеціалістів. Сьогодні кожна жінка знає, що поняття «алкоголь» і «вагітність» несумісні. Але в той же час суперечки про дозвіл вживання під час вагітності алкоголю не вщухають. Для самої беременної жінки не важливо то кількість капель настойки, або, предположимо, там какого-то немножко вина, що вона випила. Опасен тот фермент, який є продуктом розпаду алкоголя в організмі. Тобто, откуда берется фермент? От многократного, постоянного, регулярного употребления. Понятно? То есть вот он расщепляется, он циркулирует в крови. Вот такой анализ иногда берут. Доказать надо, хронический тут алкоголизм или нет, да? Вот. Хотя вроде никто в кустах не валяется. Вот. Но не беременным берут вообще. В природе такое существует. Раніше більшість медичних препаратів мали у своєму складі різну кількість спирту. Даже лечили угрозу преждевременных родов 33% чистым алкоголем. Внутривенно, представьте себе. Вот. Ну, естественно, определенная доза и помогала как-то так. Но алкоголь все равно не является хорошим таким вот лекарством, которое нужно плоду или матери. Якщо жінка при надії трохи пригубить якісного вина, то нічого страшного не буде. Головне, щоб це не відбувалось систематично. Тому що ми завжди думаємо, прежде всего, беременної жінки, але не думаємо поки що об этом маленькому чоловічку, об плоді. Вот. Як воно на нього впливає. Вот. І ведь є определені віддалені такі, скажімо так, последствия, которые мы не всегда связываем с тем фактом, что было до беременности или до зачатия. Да? Почему раньше на свадьбах не разрешалось, чтобы пили жених и невеста? Потому что боялись вот этого пьяного зачатия. Оно должно в любви происходить было у них. Оно у всех должно так быть. Вот. Для чего планирование семьи существует? Вот. Но, видите ли, в нашей жизни мы встречаемся немножко с другим. Поэтому, конечно, нужно предупреждать. Хотя не всегда мы нас слышат, не всегда. Те ж саме стосується матерів, що годують. Адже з молоком дитина отримує не тільки вітаміни, а й шкідливі речовини. Ми ж не можемо зв'язати це, що от, дескать, він тепер больной, тому що мама його кормила, будучи п'яною. Не можемо. А такие могут быть. На фоне пьяного вот этого состояния больше всего идет каких-то мелких аномалий развития плодов. Вот, собственно, не синдром, там, Дауна или Патау, да, вот, а какая-то мелкая аномалия развития. Вот это какая-то единичная, случайная мутация, она чаще всего на фоне приема каких-то элементов. Не варто забувати і про те, що алкоголь має ембріотоксичну дію. Саме дія даних речовин здатна привести до уповільнення нормального синтезу як білків, так і молекул ДНК, які знаходяться безпосередньо в спинному та головному мозку. В кожній сім'ї, якщо взяти сім'ю в цілому, да? Вот так. Є алкоголік, хто-небудь. Дальній хоч родственник, но он есть, согласитесь. Ну откуда ж вони беруться, ці алкоголіки? Если взять вот так, копнуть глубже, то прямая есть, прямая связь с употреблением вот этих спиртных напитков женщиной. Женщина у нас хранительница генетического материала. В яичниках каждой женщины вот это все заложено. Из поколения в поколение в поколение. Понимаете? Потом откуда это все берется, что мы видим вокруг себя? Поэтому стоит всегда подумать, когда вы хотите что-то там выпить, скажем так, да, всегда надо подумать. Незалежно від того, чи знає жінка, що скоро стане мамою, а чи ні, але при цьому є ймовірність зачаття, варто на якийсь час утриматись від вживання спиртних напоїв.
Залучення дітей дошкільного віку до світу музики впливає на формування ціннісного ставлення до мистецтва і навколишньої дійсності. Велике значення має оточення, в якому виховується дитина. У садочку діти вчаться слухати, співати, танцювати, грати на музичних інструментах, виконувати ролі у театралізованих виставах. Велика увага має приділятися розвитку хореографічних здібностей. Танцювати дуже корисно для здоров'я. У дитини розвивається правильна постава. Також вона буде почувати себе впевненою в будь-якій ситуації. Також прищеплюється любов до класичної музики, розширюється кругозір. При систематичному слуханні у дитини виробляється посидючість уваги, що є підготовкою до школи. Ми бачимо в кожній дитині таланти і здібності, допомагаємо їх розвивати. Розвиваючи дитину музично, ми сприяємо становленню гармонійно розвиненої особистості. Людина, в якій в дитинстві розкрили світ в прекрасне, вміє повніше і радісніше сприймати життя, бачити світ навколишній. І ми, дорослі, допомагаємо дитині побачити краси в природі, в праці, в чому хвилюватися і радіти. У дитини вдосконалюється мислення, збагачується емоційна сфера, а вміння відчувати музику допомагає виховувати любов до прекрасного. Навчаючи музики, ми впливаємо на загальний розвиток та духовний світ дитини. Якщо в ранньому віці дитину навчити і залучати до активної практичної діяльності, то відбувається становлення і розвиток усіх її здібностей. Розвиток музикальних здібностей дитини є індивідуальним, тому не потрібно засмучуватись, якщо дитині щось не вдалося. Якщо у малюка не відразу виходить співати і танцювати, для цього потрібен лише час. Життя дитини стає яскравіше, повніше, радісніше, якщо не тільки на музичних заняттях, але і в інший час в дитячому садочку створюються умови для прояву його музичних інтересів, здібностей. На музичних заняттях кожній дитині приділяється особлива увага, тому що кожна дитина індивідуальна та кожна дитина особлива. Велика увага приділяється такому інструменту, як голос. Саме голос здатен стати основою музичної культури в майбутньому. На музичних ранках ми часто використовуємо та ставимо казки. Під час таких постанов дитина навчається музично-ритмічним рухам, вона навчається співати, грати, також вона навчається танцювальним рухам. Ранній прояв музичних здібностей спостерігається, як правило, у дітей, які отримують достатньо багаті музичні враження. Коли ми робимо діагностичне обстеження, тобто обслідуємо кожну дитину на її розвиток, ми звертаємо увагу на кожну дитину, які в неї є таланти, це або танці, або музично-ритмічні просто рухи, або це гра на музичних інструментах, спів, будь-що театральні якісь вміння. То ми повідомляємо батькам про те, що їх дитина є талановитою і що треба це розвивати. Діти повинні розвиватися через пізнання культурної спадщини, виховуватися так, щоб у майбутньому бути здатним його примножувати. Хочеться і батькам побажати, щоб вони приділяли велику увагу музичному та естетичному вихованню дітей. Під час прогулянок зі своїми дітьми, під час того, як діти відпочивають або граються вдома. Допомагати реально сприймати дійсність та у всій красі і різноманітті, не руйнуючи чудовий світ дитини. Для того, щоб допомогти дитині не боятися, дуже важливо дотримуватись одного і того ж режиму. Діти полюбляють систематичне повторення. Поэтому придумайте какие-то свои ритуалы. Возможно, это будет чтение книжки перед сном. Возможно, это будет пение колыбельных песен. Или просто поглаживание. Или просто посидеть вместе с ребенком и обсудить, как прошел день. Но если вы обсуждаете, как прошел день, всегда помните, что завершить обсуждение дня нужно на позитивных моментах. Что же у тебя было хорошего за день? Или положить любимую игрушку. То есть что-то, что для ребенка важно и является ритуальным. Это помогает справляться со страхами. Якщо дитина боїться негативних героїв казок, переконайте її, що це не так. Якщо дитина боїться Кощея Бессмертного,
помогите ему превратить его в доброго. Может быть, Кощей Бессмертный решил открыть какую-то игровую комнату и всех детей приглашает играть, потому что ему одному скучно, потому что он одинокий и никто с ним не хочет играть. Или, например, волк помог заблудившейся девочке выйти из леса, если ребенок боится животных, волков или собак. То есть превращайте злого персонажа в добрый, исходя из того, какой это персонаж. Іноді ми, дорослі, несвідомо нав'язуємо свої власні страхи. Тобто розберіться, будь ласка, зі своїми страхами. Це допоможе вашому дитині теж багатого не боятися. Повищати самооцінку дитини. Це теж дуже важливо, тому що впевнений в собі чоловік вміє справлятися з будь-якими задачами, які приходять до його життя. Учити дитину самостійності. Потому что чем больше умениями и навыками обладает ребенок, тем успешнее он может справляться, опять же, да, с любыми ситуациями, которые есть. Потому что у него появляется уверенность, что я могу это сделать, потому что я умею это делать, и я много чего умею делать в жизни сам. То есть очень важно родителям понимать, что одна из наших основных задач как родителей – это научить ребенка самостоятельно жить и уметь все свои потребности, желания воплощать и реализовывать самостоятельно. Но при этом не забывать, что можно обращаться с просьбой о помощи. Ну, именно обращаться самому. А то многие родители стремятся сами быстренько настелить соломки везде, где только можно, и где нужно, и где не нужно. Не соромте дітей за страхи. Критика і його посилить, і замкнення дитини у самому собі. Тобто він розуміє, що в вас, родителях, він не знайшов ту точку опори, тот островок безпеки, який поможе йому справитися з тим, що виникло в його житті. Например, если ребенок боится замкнутого пространства, то открывайте дверь, зажигайте ему свет, помогайте ему справиться с этим, а не наоборот толкайте его, да, закрывая там дверь и заставляя его быть в этом замкнутом пространстве. Если, например, малыш боится больницы, поиграйте в больницу. Если боится темноты, поиграйте в разведчиков. То есть придумайте какую-то игровую форму, которая поможет ребенку справиться с ситуацией. Обов'язково потрібно вияснити причину дитячого страху, що саме спонукало до його появи. Цим самим ви також допоможете дитині не боятися.